Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає оригінальна упаковка та насіння редису «Фараон» від компанії «Моравосід». Так виглядає оригінальна упаковка. На лицевій її стороні вказана наступна інформація. Назва культури, логотип компанії «Тирас» офіційного представника, а також його контакти. Назва редиски «Фараон». Кількість насінин у упаковці. В даному випадку це кілограмова упаковка. Номер партії. Термін придатності. Знизу знаходиться логотип компанії «Моравосід». Зі зворотньої сторони упаковки є контакти офіційного виробника, а також знизу деякі застереження щодо роботи з насінням. Тепер давайте подивимось, як виглядає насіння редиски «Фараон». Як бачите, у насіння оригінальний колір забарвлення, світло-коричневий, насіння однорідне, без сміття та пошкоджень. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити як дизайн упаковки, так і колір обробки насіння, якщо це треба. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.